Ще півроку тому тут була пуста кімната. Зараз в ній за гроші з місцевого бюджету облаштували центр життєстійкості, розповідає начальниця управління соціального захисту Ірина Шишлянікова. Його відкрили 3 червня для надання психологічної допомоги сім'ям, що постраждали внаслідок повномасштабної війни. Проведений косметичний ремонт, здійснення експертиза самого приміщення щодо відповідності безбар'єрності. У нас звернулося 50 осіб, яким ми вже надали психологічну допомогу, індивідуальні консультації і поки готуємося тільки для проведення групових занять. Ірина Шишлянікова каже, у Вознесенську налічується 130 сімей, в яких під час повномасштабної війни загинув хтось із рідних. Вважає такий центр потрібним, показує меблі, які надали донори. Це шафа для кінетичного піску. Ми її будемо використовувати в заняттях із родинами. Також використовуємо різні стікери, смайли, і це допомагає в роботі психологу. Ще одне приміщення з грудня 2023 року ремонтують, аби покращити послуги соціальної адаптації, говорить заступниця директора Вознесенського центру надання соціальних послуг Сніжана Веселова. У нас повністю підлога зроблена, зроблений капітальний ремонт даху, пошпакльовані стіни в нас, пофарбовано, стеля також, ви ж бачите, у нас стеля також зроблена. Тут не було в нас санвузла, у нас тепер є санвузол. Просто залишилися кінцеві роботи, мають встановити кондиціонери, світильники. Каже, його відкрити планують протягом місяця. Тут будуть гурткова, тренінгова робота, проведення лекцій. Людей будуть збирати для того, щоб донести їм якусь інформацію. Дану послугу можуть отримати особи похилого віку, особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, сім'ї, що опинилися у складних життєвих обставинах, військові та члени їх родин. На ремонт приміщення гроші також виділили з місцевого бюджету, говорить заступник Вознесенського міського голови Олександр Мезгало. На простір соціальної адаптації було протягом 2023 року виділено близько 3 мільйонів гривень, протягом 2024 року – 1 600 000 гривень. Меблювання і комплектування внутрішнього простору здійснює за кошти ПРООН. Було здійснено закуплення вуличних тренажерів з метою покращення опорно-рухової активності жителів нашої громади, а також для фізичної реабілітації тих осіб, які це потребують. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина.